Перепрошую, хлопці, доброго дня. Слава Україні всім. Зараз будемо знімати відео, як фрезує 220-й Сінтай. Фреза 1,30 м. Захват. О, бачите, фреза. І отам, хлопці. О, це очко трошки воно не в тему. Ну не знаю, постараюся якось зняти, хлопці. Бо він щось воно мені не дуже подобається. О, отако може, хлопці. О, отак може буде видно. Заважає дана. О. Вибачайте. Зараз будемо знімати, як 220-й фрезує.
От вам фреза. Бачите? І от 220-й Сінтай оцей нагрівся, бачите? Практично зимний. Тиск не падає. Бачите? Такою фрезує. Трошки тяги треба було підтягнути. Трошки доварив вінта, бо я штяги переварив і доварив сюди квадрат. У мене такий акурат був, із котла остався. Це колосники я робив в котлі нижні. І все, прихватив, побачив, якщо буде за коротку, ще кусочок. Або доваримо, або цей одріжемо цілий. Це так, знаєте, на полі, як то кажуть. Все фрезує, все працює. Зараз підніму фрезу. Ось так. Їде трактор, хлопці. Треба щось підставляти. Бо їде. Зараз секундочку. Підставлю щось. Бо їде трактор. Немає, як наручник, в мене нога болить. Наручник не можу поставити. О, бачите, ще за короткий. Ще за короткий, бачите, аж вилізло. Як на весь підняв, то вилізло. Але нічого. Ми, бачите, отак фрезує, лізе на повні ножі. Отак от набило трошки, бур'яну якогось. Отак от це. Тако він працює. Трактор не нагрівся, нема ніяких там проблем. Мив його трохи, щоб як же на продаж, не? Бачите, грузи зняв, бо грузи не потрібні на цей, на фрезу, на тяганнях, щось таке, ну, прицепках, теж грузи не потрібні. О, ось такий от Сінтайчик. До речі, продаю. Дивіться, 3200. Бачите? Робе, як там Яша казав з Тік-Тока, часи.